Доброго ранку усім, хто залишається з нами із 7-ї години, і всім тим, хто до нас долучився. Ми вже з Наталкою анонсували, що сьогодні будемо говорити про коворкінг у селі, і до нас вже завітали гості, які розкажуть нам про це детальніше. Це, зокрема, Світлана Блінова та Надія Байдалка. Доброго вам ранку. Доброго. Коворкінг. Ти хочеш пояснити? Ні, я хочу, щоб ти пояснив. Я хотів, щоб ми розставили правильно акценти, і ви пояснили, що це таке, для чого, як і чому, аби і ми, і глядачі говорили про неї те саме. Можна маленьку передісторію? Коротеньку. Дуже коротко. Приблизно з 10 до 15 років взагалі я живу у Львові. Мама мене відправляла до бабусі в село на літо. Мама, будь ласка, не дивись цей ефір. Ось чому стосунки з мамою зіпсувалися. Так. І в селі там насправді не було чим зайнятися. Звичайно, можна було там піти до лісу, покататись на ровері, піти на озеро, але це не бридало. Вже немало. Так. Але ми вночі втікали через вікно на дискотеку. Це був розвалений клуб, там була така собі музика, я навіть не розповідатиму, яка, бо друзі мене потім засоромлять. І все, що ми могли робити, це там танцювати в тому клубі, який міг з дня на день просто впасти на голову. Бібліотеки в селі доброї не було, там були тільки радянські книжки. І зараз, коли ми виросли, наше покоління, от приблизно таких людей, ми навіть з Надією десь колись, ми, мабуть, танцювали там, нікому не розкажемо. Ми захотіли це змінити, тому що коли я, наприклад, приїжджала до Львова, у мене там було доступ до просто мільйона можливостей. Я ходила на школу журналістики, в мене там були танці, якийсь тхеквондо, англійська. Діти, батьки, яких не мали коштів їх возити до Львова і не мали часу, вони не мали доступу до цього всього. Тепер що таке коворкінг? Ми хочемо створити, в нас є дуже класна спільнота людей в селі. Реально активних людей, ті, які виросли нашого покоління, їхні діти, вони є, але нам бракує стін. От елементарно, де можна зібратися і зробити якийсь такий гурток, умовно кажучи. Тому ми хочемо зробити таке місце, де люди можуть розвиватись культурно, мистецько, організовувати різні гуртки, де дідусі можуть зустрітися, пограти в шахмати, бабусі можуть подзвонити своїм дітям по скайпу додому. Якісь такі речі. Сусідній будинок. Так. В нас дуже багато людей мають якийсь город, якусь землю. Вони можуть на цьому заробляти кошти. До прикладу, я думаю, ви чули там про такого фермера, колишнього атовця Миколу, який заробляє кошти на тому, що вирощує полуницю. Він вже погодився в новий коворкінг прийти і розповісти абсолютно всі деталі, як він це робить. Тому я думаю, це буде дуже корисно для мешканців. А формат коворкінгу ми придумали для того, щоб цей народний дім міг сам на себе заробляти. Тому що ОТГ може фінансувати лише зарплату керівника народного дому і комунальні послуги. Цього мало. Ми не зробимо все це, що ми хочемо. Тому ми пропонуємо львів'янам орендувати в нас там простір, можливість попрацювати біля лісу, попити водички з криниці, піти за грибами. Давайте, власне, де ви плануєте зробити оцей народний... Ну, яке місце та, буде яке місце... модернізувати. Так, модернізувати. Так, розкажеш? Так, це є приміщення старого народного дому. Ось в ньому на даний момент проводять невеликий ремонт. Ось це приміщення буде актуальне не лише для дорослих, але і для діток. У нас в селі на даний момент дуже багато діток і молоді. Приблизно це є 70 дітей. Це й дуже активна молодь, це й дуже активні діти, які хочуть часу, хочуть, щоб їм приділяли увагу. Вони згуртовуються, роблять різні свята, але, на жаль, місця для цього немає. Угу. Ось, навіть якщо якесь там відбувається свято, для того є репетиція, ця репетиція відбувається в мене вдома. Але у селі Красів є старий народний дім. Так. Так, але є старий народний дім. На жаль, на даний момент в нього ми не можемо зайти, бо він в такому досить аварійному стані. І ми маємо тимчасове приміщення, де ми з дітками знаходимося, займаємося, але воно дуже маленьке. В тебе вдома. Ми зараз продовжимо розмову, ми маємо дзвінок у студії. Доброго вам ранку. Добрий ранок, це Григорій. Дуже вдячний дівчатам. Тільки розумієте, ви повинні ставити проблему ширше. Повинні були залучитися відеокультури області. І щоб вони прийшли до вас на студію, і ви їх запитали, чому вони не роблять те, що ви робите. Розумієте, в дійсності, в селі є школа, в селі є клуб. Це я так загальному кажу по області львівському. І ці центри повинні стати центри духовного і емоційного розвитку і дітей, дорослих, і пенсіонерів. І проблеми села треба обговорювати.
треба піднімати громаду села на такі активні дії, тому що чиновники... Дякую вам, пан Григорій, ми зрозуміли, власне, про що йдеться. І дійсно можна погодитися, що такі ініціативи потрібно впроваджувати на великих рівнях. Так, і, власне, ми будемо вас вчити. Ви залучали, от, власне, як відбувалася ця кооперація з владою, тому що це ж потрібно погодити. По-перше, так, із сільською владою. Так? Ну, розкажіть про весь цей процес, потім ви залучили ОТГ. Сільською владою в нас все дуже сумно. 30 років в селі в нас була депутатка, яку ми відкликали. Це перший випадок у Львівській області, коли депутати відкликали. Ми були незадоволені її роботою і бездіяльністю. Власне, не робилось нічого. Є така можливість, як гранти від ЛОДА. І коли всі сусідні села виграють гранти на прикриття народних домів чи ще на які-небудь інші речі, то в нас цього всього не відбувалося. Тому ми взяли владу в свої руки і почали напряму співпрацювати з ОТГ. ОТГ нас підтримує, ми спілкуємося з керівницею культурного сектору, з чоловіком, який займається написанням цих проєктів, і в нас є доволі добра кооперація. Вони також кажуть, якщо цей формат спрацює, вони будуть поширювати цей досвід на інші рівні. От, пан Григорій, бачите, маєте відповідь на ваше запитання. Дякуємо, що ви нам телефонуєте у студію. Якщо маєте ще якісь запитання, телефон у студію 298-7191. Ми чекаємо на ваші дзвінки і готові відповідати на ваші запитання. Отож, що згідно з вашим планом має бути в цьому просторі? Розкажу ще для діток. Так, для діток ми хотіли би, щоб було місце, де би вони могли проводити час. Це настільні ігри. На даний момент ми закупили для них багато ігор, але вони просто не мають де пограти. Це теніс, це є гуртки, катехізація в нас проводиться в селі для діток різного віку. Я за освітою є логопед. Відповідно, мені цікаво, щоб діти чітко і правильно розмовляли. Дуже багато діток змушені приїжджати до мене до Львова на заняття, а це насправді дуже складно. Тому я би хотіла, щоб в нас в селі був такий соціальний проект для того, щоб розвивати мовлення, пізнавати щось нове. Плюс в нас багато в селі є чудових активних людей, які могли би викладати там музичну грамоту. У нас є хлопець, який міг би вчити грати на сопілці. Колись у нас був художній гурток, там англійська мова могла би бути, дуже багато всього могло би бути. У нас є програмісти, які би могли якусь там робототехніку проводити. Тобто поле діяльності велике. Буквально щойно ми бачили на екранах, як виглядало приміщення і як ви б хотіли так, щоб воно виглядало. Одразу виникає таке запитання, ви говорите про активну громаду. Розкажіть про фідбек, який ви отримали від них, про ініціативність, як вони її підтримують наразі. І про це ви говорите, що хтось може гру на сопілці викладати, хтось ще щось. Чи готові вони до цього, чи є в них така ініціатива? Взагалі ініціатива почалася ще минулої зими, коли люди згуртувалися навколо проблем села. Тому що проблем в нас, я коли розповідаю своїм друзям, вони не вірять, що в одному селі, в якому живуть 350 людей, може бути стільки проблем. І в момент, коли ми насправді вже почали їх вирішувати, ми подумали, що вартує не тільки вирішувати проблеми, а й щось створювати. І одного разу у нас була така стратегічна сесія з ініціативною групою в старій бібліотеці. Це приміщення, ну воно десь таке, як оцей ваш квадратик, тут внизу ми так сиділи, тіснилися і не багатенько. І не мали де навіть що-небудь записати. Ми подивилися на старі книжки, які вони там є, радянські, які просто сипляться. І бібліотекарка зробила рекламну акцію. Вона просто на листочку А4 написала «Подаруй бібліотеці українську книжку». Ми сфотографувалися, зробили селфі з цим папірчиком і просто навала друзів зі Львова надсилали нам книжки величезними пакетами. Ми десь понад 500 нових книжок зібрали. І багато людей, які живуть в селі, вони насправді побачили, що це працює. І вони почали приєднуватись, намагатися якось допомогти. Ми ось недавно в нашому чаті формат цього гранту, який ми хочемо виграти зараз від ЛОДА, передбачає 15% співфінансування. Приблизно 50 тисяч гривень ми повинні знайти фінансами. Я, до речі, пропоную своїм друзям вітати мене з днем народження. От вчора запостила саме внеском на народний дім, тож в мене 24 листопада день народження, то дуже вдячна. Важлива ремарка, насправді. А друга частина – це роботи. І мене писали друзі, хто готовий долучитись роботами. І вже там один чоловік пише, я вмію робити електрику, можна зробити там розводку, а я вмію робити меблі, а я вмію зварювати. Я бачу, що в нас проблема з цим не буде. Тобто це люди, які готові безкоштовно долучитися, так? Так, вони там живуть їхні діти, і їм це потрібно. От, власне, мене цікавий цей проект від ідеї до реалізації. Тобто, які подальші кроки повинні відбуватися, і в які терміни, згідно з вашими очікуваннями, ви хотіли б проект завершити? Так.
До кінця тижня ми готуємо, шукаємо партнерів, спонсорів для того, щоб підтримувати цей проект. Вже нам потрібно цих 50 тисяч гривень знайти. Ви уточнимо, партнери і спонсори, тобто це люди, які можуть бути зацікавлені теоретично, що їм може бути вигідно орендувати приміщення, ну і спонсори, які в принципі зацікавлені, аби розвивався проект. Тобто і таких шукаєте, і таких. Так, так. Ми пропонуємо наш проект орендувати вже зараз. Тобто ви надсилаєте нам благодійний внесок, ми вписуємо вас в базу і приблизно літо-зима 2020 року цей простір мав би запрацювати. І люди або команди, ми пропонуємо це для стратегічних сесій або для індивідуальної роботи. Uh-huh. Тому що я вважаю, що найкращі ідеї чи в бізнесі, чи в громадському секторі народжуються не в закритих приміщеннях зі штучним освітленням і з кондиціонером. Вони народжуються, коли команда може піти разом прогулятись до лісу, повернутися, поспілкуватися, з'їсти вареників моєї бабусі. Вона, до речі, обіцяла частувати гостей. Ось таким чином. З приводу плану. Ми також плануємо подаватися на європейські гранти. Зараз Європейський Союз відкрив нову програму, де є в тому числі інфраструктурний грант. Дуже рідко, насправді, європейські партнери фінансують яке-небудь будівництво. Але тут є саме цільова така історія, тому ми будемо подаватися. А в цю суботу, якщо я не помиляюсь, ми хочемо зробити такий фотопроект також з нашими партнерами, показати живих людей, які там є, які готові там вчити англійську, викладати хореографію. У мене є думка створити там школу журналістики, то запрошую вас як гостей. Дякуємо вам і взагалі бажаємо вам успіху в цій ініціативі, натхненні на те, що ви робите. Нехай вам все вдається і люди вас підтримують всі, яких ви до них долучаєте, правда? Цілком згоден.